Державне підприємство «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» відправило чергову партію енергетичного обладнання для кораблів військово-морського флоту Індії. Нагадаємо, унікальне миколаївське підприємство десятиліттями забезпечує своєю продукцією ВМС багатьох азіатських країн. Як повідомила прес-служба підприємства, днями відвантажено силове обладнання для головного газотурбінного агрегата корабля в рамках контракту, укладеного з індійським замовником в березні 2015 року. «Зоря-Машпроект» традиційно бере участь у новітніх проєктах ВМС Індії, яка на сьогодні залишається ключовим замовником українських силових установок для військових кораблів. Миколаївське підприємство – відомий у світі розробник і виробник газотурбінного устаткування, монополіст на ринку країн колишнього СРСР у сфері проєктування та виготовлення газових турбін для кораблів військового флоту. Успішно співпрацює з зарубіжними, в тому числі азіатськими партнерами, принаймні ще одне миколаївське підприємство. Сьогодні його фахівці підтримують тісні стосунки з китайськими колегами. Про плідну співпрацю між миколаївцями та партнерами в Китаї йшлося під час нещодавнього святкування 40-річчя державного підприємства «Дослідно-проєктний центр кораблебудування». Всі 40 років – це роки плодотворного спільного труда наших підприємств. Множество проектов, уже реализованных и еще в разработке, работа продолжается. Недавно наш коллектив, наше предприятие посетил президент Украины в торжественной обстановке на испытательной станции. Он запустил спарку газотурбинных двигателей для индийского военно-морского флота. Я очень надеюсь, я более того уверен, что скоро наше первое лицо нажмет кнопку нашего украинского газотурбинного двигателя проекта 58-250. Есть перспектива, и перспективы серьезные как на внутреннем рынке, так и на внешнем. Продолжаем упорно работать. Сегодня пригласили на встречу у нас атташе, военный атташе Китайской Народной Республики со своим помощником. То есть перспектива есть, в скором будущем будем, в общем-то, выезжать в КНР, заключать контракты. Мы как проектная организация работаем в области помощи в освоении по выпуску документации по тем кораблям-прототипам, которые строились в свое время в Советском Союзе в Украине. Перший контракт з китайськими замовниками Миколаївський центр кораблебудування уклав майже 15 років тому, у березні 2001-го. Продовження і розширення співпраці свідчить про великий потенціал та професіоналізм фахівців центру, а відтак додає впевненості на майбутнє. Буквально пару тижнів тому ми розповідали про пожвавлення на заводі імені 61-го комунара. Там ремонтують військові кораблі, були озвучені серйозні плани на майбутнє. Минуло кілька днів і одна за одною стали поширюватися неприємні новини з підприємства. Четвертого листопада щойно затверджений керівник заводу розповідав про масштабні плани. Ви ж вже, мабуть, бачите змінення по заводу. Завод начал работать. Первый этап – это восстановление судоремонта. Второй этап – это восстановление судостроения. Значит, у нас были уже проведены переговоры, может, вы читали в интернете, с фирмой «Монако» по строительству 4 рефрижераторов. Завод восстанавливает свои мощности. Значит, и, конечно, это очень тяжело. Завод был за 20 лет его только, ну, будем говорить, состояние ухудшалось. Сейчас это все возобновляется. Ну, я надеюсь, что в ближайший год мы завод восстановим. У нас появились заказы, значит, на строительство барж, на строительство рефрижераторов. Мы не только будем уделять внимание третьему стапелю, мы восстановим еще на том берегу горизонтальные стапеля. Для того, чтобы, будем говорить, удешевить себестоимость строительства кораблей и перейти на позиционно-поточный метод.
А на минулому тижні інтернет-видання з посиланням на прес-службу Центрального районного суду Миколаєва поширили інформацію про те, що на все майно державного підприємства «Суднобудівний завод імені 61 комунара» накладено арешт у зв'язку зі стягненням з підприємства боргу розміром 37 мільйонів гривень. Цитата. Клопотання внесено в ході досудового розслідування обставин вчинення посадовими особами заводу розтрати майна у великих розмірах. Йдеться про 18 суднових вентиляторів, які були оформлені в якості застави при укладенні угоди про надання заводу безпроцентної позики з боку приватного підприємства. Сума позики – більше 2 мільйонів 300 тисяч гривень. Угоду склали 26 жовтня, а вже наступного дня посадовці заводу спільно з представниками приватного підприємства спробували вивезти вентилятори з території заводу, йдеться у повідомленні. У ході розслідування з'ясувалося, що на все майно державного підприємства «Суднобудівний завод імені 61 комунара» накладено арешт у зв'язку з тим, що у виконавчій службі знаходиться провадження про стягнення з заводу на користь фізичних, юридичних осіб і держави заборгованості на загальну суму понад 37 мільйонів гривень. У тому числі завод винен і своїм працівникам. Друга річниця Майдану стала приводом не лише для аналізу політичних та соціальних зисків і програшів, але й для порівняння економічного стану України наприкінці 2013 року і сьогодні. Попри начебто об'єктивне погіршення ситуації, проводити пряму залежність економічної кризи від Революції Гідності не варто. Сюжет Олександра Молодцова. Два роки тому ми жили у мирній країні, сяк-так переживали тривалу, але не смертельну економічну кризу, скаржилися на несправедливість та тиранію, дискутували про переваги та ризики приєднання до Європи або до «руского міра». Сьогодні відповіді очевидні. Два роки потому ми живемо у країні, яка втратила частину своєї території на півдні і веде періодичні бойові дії на сході за своє. Українській економіці, яка й до того ледве дихала, вже не раз передрікали дефолт. Як змінилася економіка протягом двох років? Звісно, перший транш нам довелося використовувати, щоб повністю закрити всі соціальні виплати по заробітній платі. У нас були определені проблеми в кінці року. Але під прикриттям вот цього валютного резерву ми, прежде всего, повинні запустити програму активізації економіки. У нас є вполне конкретні проекти модернізації. Эти проекты самоокупаемы, то есть это не благотворительность со стороны государства. Цей фрагмент виступу наприкінці грудня 2013 року для скептиків, які вважають саме Майдан причиною всіх бід. Економіка почала тріщати і потребувала оновлення ще в часи Януковича. І те падіння спричинило, в тому числі і сьогоднішню, загрозливу економічну ситуацію. Вже тоді наша країна, п'ята за населенням, у європейському масштабі входила до п'ятірки найбідніших країн Європи і потребувала значних фінансових вливань. Янукович хотів отримати допомогу, щоб подолати цю кризу. І допомогу він хотів отримати спочатку від Європи, потім від Росії. Майдан не був причиною, але став одним із наслідків економічної нестабільності. Питання не в наслідках Майдану і не в наслідках, які відбувалися. Вопрос в том, что все эти 20 лет независимости нашей страны, к великому сожалению, у нас не было программы экономического возрождения, экономического развития как такового. То есть если сравнивать со странами, которые в одно и то же время стартовали на одних и тех же позициях 20-25 лет назад, то наша экономика продолжала падать и до сегодняшнего дня, и это еще далеко не дно. Що ж ми маємо на сьогодні в порівнянні з роком 2013-м? Розпочну з базового показника – рівень валового внутрішнього продукту на душу населення. У 2014 році він не виріс в порівнянні з 2013-м і складав близько 7,5 тисяч гривень. Але якщо в 2013 році це була сума майже в тисячу доларів США, то за курсом на кінець 2014 року це вже було 500 доларів. Падіння рівно вдвічі. Натомість курс долара з тих пір підвищився з 15 до 22 гривень. Відповідно, ті ж самі 7,5 тисяч гривень тоді складали менше 350 доларів. У порівнянні з кінцем 2013 року падіння подушного ВВП майже в 2,7 рази. Ми збідніли більше, ніж вдвічі. Курс долара.
Вічно-зелена валюта наразі втричі додала в ціні. Відповідно, гривня відчутно знецінилася. У 2014-му люта девальвація на рівні 100%. Взимку 2015 року спостерігався її пік, коли курс сягав 34 гривень за долар. З огляду на те, що Україна імпортозалежна, цей показник критично важливий. Наступне. Цього року відчутно зросли тарифи на газ. Сьогодні вартість імпортного газу – $266. Тим не менше, цінник для населення зріс. Кабмін ще навесні заявив про наміри вивести роздрібні ціни на природний газ для населення на економічно обґрунтований рівень протягом 3 років, визначивши рекомендований поетапний графік збільшення цін. Це одна з умов надання кредиту від МВФ – приведення цін на газ для населення до ринкових. Протягом наступних років нас чекає подальше збільшення ціни на газ. Рухаємося далі. Середня номінальна зарплата в країні в 2014 році зросла з 3600 до 4000 гривень. У доларовому вираженні вона впала з $453 до $254. Цього року тенденція до падіння номінальної середньої заробітної плати продовжилася. За підсумками першої половини року вона скоротилася до 3863 гривень, що нині становить $154 США. Але це середня зарплата в країні, яка водночас не є найбільш поширеною. До того ж, рівень інфляції в Україні від 40% особливої радості не додає. І чи не основний актив? У 2013 році золотовалютні резерви України теж скоротилися, але всього лише на 4 мільярди доларів – з 24 до 20 мільярдів, станом на кінець грудня 2013 року. В 2014 році обсяги казни зменшилися на 20 мільярдів. На початку лютого цього року золотовалютні запаси України знаходилися на рівні 6,5 мільярдів доларів, нині більше 12. Економісти і провідні економічні агенції не поспішають з прогнозами зростання вітчизняної економіки, хоч би втримати те, що є, і не допустити провалу. Поза межами цього короткого огляду залишається вкрай нестабільна ситуація у банківській галузі, який дещо допоміг рефінанс Нацбанку, і ситуація з вимушеними переселенцями зі зруйнованого Донбасу, і відчутне скорочення закордонних інвестицій. Як показала історія у 2013 році, ми зробили свій цивілізаційний вибір і були готові за нього платити. Платимо і, скоріш за все, будемо платити.